Рішення про будівництво газогону «Північний потік-2» слід ухвалювати з урахуванням інтересів України, заявив прем'єр-міністр Данії Ларс Люк Расмуссен під час візиту до Німеччини. На його думку, потрібно вимагати гарантій від Росії, що через цей проект Україна не втратить важливої ролі країни-транзитера газу і кошти за транзит. Нагадаю, наразі повний комплект дозволів на зведення російського проекту видали Німеччина та Фінляндія. А от Польща, країни Балтії і Данія вважають, що це збільшить залежність ЄС від «Газпрому». Уряд Данії ще не ухвалював рішення про надання дозволу на будівництво газопроводу у Данській морській зоні в Балтійському морі. Наразі це питання вивчає Міністерство закордонних справ. Але зрозуміло, що йдеться не лише про комерційний проект, а й про політику. Питання про будівництво газогону «Північний потік-2» стосується не лише Данії. У цьому контексті українське питання є вирішальним.